Что-то с памятью моей стало. Помните, песня такая была? Ну ты что, погнали, освежитель памяти. 1+1, ТСН, Тыждень. У власти кровавая банда. Поехали. Різке підвищення тарифів на газ, скорочення пільг для населення і бізнесу, дозвіл гривні здешевшити до 8,50. Президент Янукович таки погодився на умови МВФ, щоб отримати великий кредит, повідомила в суботу українська преса. Рішення нібито ухвалено на закритій нараді, і вже наступного тижня уряд візьметься за його виконання. Це надзвичайно серйозне повідомлення, ми вирішили перевірити і водночас з'ясувати, чи є чого боятися українцям і чи корисними для нашої економіки будуть нові зміни. Президент Янукович согласился на условия МВФ. И представляете, будут урезать социалку и все такое. И сейчас мы выясним, полезными ли эти деньги от МВФ будут для украинской экономики. Ну понятно, повыясняли, оказалось, что все не так однозначно. Деньги, ярмо, долговая яма и все такое. ТСН, Тыждень, та же самая ведущая. У власти правильные пацаны. Розширено програму кредитування на 17,5 мільярдів доларів. Наш порятунок від дефолту. Міжнародний валютний фонд цього тижня таки схвалив. І перші 5 мільярдів у п'ятницю вже прийшли. Це головна економічна перемога тижня. Соціалка вже урізана, пенсії заморожені. Новий долг – це основна победа неділі. Відео двохнедільної давності. Ура! Да є же, ми зробили це. Теперь 1+1. У власти плохие пацаны. Ну і ще одна новина. Кабмін готує українцям подарунок до початку опалювального сезону. На жаль, неприємний. Стосується він чергового підвищення цін на газ. Подробиці в сюжеті. Попри обіцянки влади не піднімати ціну для населення за споживчий газ, підвищення уряд таки планує. Подорожчання блакитного палива у зв'язку з приведенням його цін до рівня середньосвітових. А це означає, що оплата за газ для населення збільшиться на 40%. Боже мой, на 40%. Ви можете себе представити? Ужас. Зараз буде підборочка мнення людей. Як ми будемо жити? У нас і так не самая маленькая ціна за газ. Куди ще вище можна? Вот этой тете через год станет понятно, куда еще выше можно поднимать цену. Она еще об этом просто не в курсе, ну не знает, не догадывается даже. Зарплату не поднимать, а газ поднимает. Пенсіонерка Ніна Берегова щомісяця сплачує за газ більше 15 гривень. Якщо нові тарифи затвердять, ця сума зросте до 22. Ну это просто кошмар какой-то. 22 гривни за газ, ви представляєте? Достойно сюжету на самом-то деле. А теперь... У власті правильні пацани. Однак Європа, куди багато хто з нас хоче дійти, з дорогою комуналкою живе вже давно і готова поділитися досвідом. Шведи і ще з 13-го року почали експеримент перетворення івано-франківців на прогресивних європейських споживачів. Вот так вот. Європа живе з такими цінами давно. Ну, правда, в Європі пенсії чуть побольше, ніж 50. Какие 50, я сказал? 30, да, или сколько? 20 евро в месяц, или сколько уже у нас? Я просто запутался. А Европа живет, вот шведы поделились своим опытом. Шведы не поделились опытом, как платить пенсию по 2000 евро. Ну, то такое. Мы с коллегами экономить за этим рецептом уже начали. Ну да, они с коллегами уже начали жить по этим рецептам. Я даже знаю, что в редакции 1+1 Коломойский приказал воду спускать в унитазе после 3 посещений. Продам нирку за борги. Пенсіонерка з Донецька написала лист до влади з проханням допомогти їй продати власну нирку, щоб розрахуватись за комунальні борги. 60-річна жінка каже, що іншого виходу вона не бачить. Пенсіонерка продавала почку при плохих пацанах, тому що не могла розрахуватися за комуналку. Ну а тепер, понятне діло, що пенсіонерка вже нічого не продає. Наверное, вже все розпродалось, тому що... У власті нормальні пацани, та же ведуча, той же канал. Ціни на комунальні послуги зростуть з 1 квітня. Здорожчання природного газу тягне за собою підвищення тарифів, кажуть урядовці. Опа, сразу же об'яснили. Тому що газ подорожав, поэтому подорожали і тарифи. Ну, все логічно. Дівчина продовжує розказувати. За опалення громадяни в середньому будуть сплачувати на 73% більше. За гарячу воду – до 57%. Водночас вводиться нова гнучка система субсидій для малозабезпечених.
У цьогорічному бюджеті на пільги передбачено 24 мільярди гривень. Це вчетверо більше, ніж було торік. Чиновники Міністерства регіонального розвитку пояснюють, що тарифи економічно обґрунтовані. Тарифи економічно обосновані. Пенсіонерка продала ще одну почку, правий глаз, два уха і ліву руку. Но все одно чуть-чуть не вистачає. Но 1+1 в набат не б'є. Більше того, пускають пряму річ начальник управління економіки. А вона розповідає, що все нормально. Субсидії будуть більш доступні, буде аналізуватися доход родини не за 6 місяців, а за рік. Ну, в принципі, доход сім'ї можна аналізувати і за 10 років, а можна і за 2 дні. От цього нічого не зміниться. Субсидію раніше взагалі ніхто отримати не мог, а зараз не зможе отримати взагалі ніхто. Тому що для того, щоб її отримати, треба бути нищим і жрати з помоїв. В принципі, к этому йдемо. Все, на этом конец, в общем-то, я с вами прощаюсь, просто я вам показал, как можно одни и те же события интерпретировать по-разному. Это вам таблеточка для памяти. Знаете, капли датского короля пейте, кавалеры, это типа, чтобы память улучшалась.